Є спектаклі, які граються раз на рік. Не тому, що такі непопулярні, а тому, що теми надто болючі. «Голодна кров» – така вистава з афіші Дніпровського театру «Віримо». П'єсу написали, власне, на замовлення театру. Матеріали збирали зі спогадів селян Павлоградського району, які пережили Голодомор. Це найбільш титулована вистава в репертуарі театру. На її рахунку – гран-прі регіонального фестивалю «Січеславна», номінація на національну премію імені Тараса Шевченка та грант на всеукраїнський тур. Грають її лише раз на рік у День пам'яті жертв Голодомору. І раз на рік разом із акторами театру пам'ять загиблих українців вшановує повний зал глядачів. А коли ми будемо їсти? Я випадково зустрів своїх давніх друзів, вчительку російської мови, яка і літератури, яка на той час, як класний керівник, зі своїм класом, старшим класом, виконали великий такий обсяг роботи, їздили по селах, збирали спогади тих людей, які пережили Голодомор. Ми придумали фабулу разом, тобто ця подорож студентів-документалістів в Україну, і з цієї от ідеї виникла ця п'єса. Он режиссерски придуман и решен современным языком, языком современного театра. А значит, это театр символический, в котором много условностей, много каких-то вещей, которые позволяют и артистам, и зрителям слегка все-таки отстраниться от происходящего. Все попадет вовнутрь, как бы и в артистов, и в зрителей, но ни в коем случае театр никогда не рассматривает физиологию. А поэтому мы как бы и старались вот в этом смысле максимально, как бы это ни звучало странно, но художественно решать все, что происходило тогда, и все, что хотелось в этом спектакле рассказать. Боже! Как это было, еще уже не можно идти? Когда мы столкнулись с текстом, самое главное было наполнить этот текст, потому что текст сам по себе без игры артиста, без наполнения, это только лишь информация. Вот. А психологически наполнить происходящее, насколько можем, настолько и делаем это, стараемся, по крайней мере. Пам'ятаю, що було складно і важко, але ми дуже швидко її поставили за 2 місяці. Ми розуміли, що такий матеріал ставити довго – це вбивство для всіх. Ну, ми живі теж люди, і нам треба не перегоріти і вижити у цьому процесі. Громадяни, зберігайте спокій! Я читала книжку, и там было написано про Голодомор. Я прочитала эту тему полностью, я даже его параграф этот прочитала 3 раза. Я его выучила чуть ли, ну, мне очень понравилось, но тема такая сложная, достаточно тяжелая. Возвращаться к этой теме и пытаться, скажем так, заново ее через себя каким-то образом пропускать, это, конечно же, особенная вещь. Вот, наверное, в связи с этим есть какая-то особенная психологическая особенность, скажем, происходящего. Якщо ми цього не пам'ятаємо, якщо ми не здатні раз на рік там поставити свічку на підвіконня, нас ніколи не буде ні нації, ні країни. Тому що люди, які не ходять на кладовище до своїх близьких, це, ну, для мене це вже не людина, якщо вона не має пам'яті.